Розплатитися за скоєне власним життям. У Росії планують повернути смертну кару. Страчуватимуть провинників за найтяжчі злочини, такі як корупція в особливо великому розмірі, зґвалтування дітей, тероризм та інше. Цю пропозицію вже готові винести на обговорення в парламенті. Але остаточне питання щодо смертної кари мають вирішити на референдумі. Однак деякі російські депутати наголошують, після того, як Росію виключили з Ради Європи, РФ скинула себе нав'язані чужі цінності. Одна з них – заборона смертної кари. Це покарання заборонено в Євросоюзі, але дозволено у США, Китаї, Індії, Японії, Єгипті та інших державах. Тож, чи варто в Росії запроваджувати страту? Думками діляться наші народні експерти. Як вважаєте, чи варто саме так карати злочинців? От саме стратою. Я не маю такої сталої думки. Я знаю, що є деякі злочини, наприклад, якщо це педофілія, то для мене однозначно, да. От все, що я можу сказати. А про інші злочини нічого не можу сказати, тому я не дуже стикаюся з злочинцями в своєму житті. Ну, взагалі-то я проти таких кардинальних мер. А чому? Ну, я вважаю, що кожна людина має право на життя. Навіть в Росії, не дивлячись на те, що... Навіть в Росії, так. Да. Там теж є люди. Та вони божевільні, що можна про них казати. Вони завжди були такими, будуть. У них немає нічого, ні правової системи, нічого. Ну, смерть та кара, і що далі? Ну, це нічого не вирішить. Ви знаєте, в мене таке ставлення до цієї країни негативне, що відверте бажання їх всіх покарати. Розумієте? Особливо тих, котрі зараз знаходяться на нашій території. Всіх і керівництво цієї держави. Тобто хай запроваджують і самі себе карають? Хай запроваджують. Хай. І чим більше, тим краще. Не дивлячись на взагалі, що відбувається в світі, я вважаю, що смертна кара за злочини – це недопустимо будь-якій державі. А чому? Тому що це негуманно і... Враховуючи, яка система судова і слідча недосконалена, то важко довести дійсно провину людини, а життя не повернеш. Знаєте, я думаю, що це жорстоко, але це можна примінити до Росії. Тобто для Росії це... Ну, для їх вчинків, я думаю, що це загалом норма. З одної сторони, це як ніби неправильно, з іншої сторони, навіщо ці люди нам потрібні, тому що платять люди податки і тим самим кормлять. Так же само і в нас просто. Себе хочуть запровадити, ну нехай. Вони там, це для них природньо карати за все смертю. Навіть не карати, якщо людина не створила якогось злочину, ну, і за це теж смерть. Ну, тобто, це така нормальна традиція людожерська там. Ну, нехай собі запроваджують.